Хочеш кататися? Плати і катайся. Відсьогодні у силу вступає один із подарунків депутатів народу – ввізне мито на автомобілі. Експерти підрахували, ціна на імпортні колеса середнього класу зросте у середньому на 10%. Багатіїв новація не зачепить. Вони поповнюватимуть свої елітні парки за старими цінами. Аналітики застерігають владу, мовляв, та наступає на старі граблі. Як приклад, наводять ситуацію 2009 року. Тоді мито на ввезення призвело до втрати державою мінімум 1,5 мільярда гривень. А привчити українців до шедеврів вітчизняного автопрому так і не вдалося. Олена Зоріна продовжить. Вже за місяць цінники на іномарки почнуть змінюватися. Саме тоді набуде чинності спецмито на імпортні авто. Головний аргумент держави – збір захистить вітчизняного виробника та наповнить бюджет. Захист національних інтересів України потребує застосування спеціальних заходів, які сприятимуть збереженню вітчизняної автомобільної промисловості. Національні виробники автомобілів є бюджетоутворюючими підприємствами, які значною мірою впливають на зайнятість населення Закарпатської, Черкаської, Полтавської та Запорізької областей. А тому підтримка їхньої діяльності сприятиме розвитку соціальної сфери та підвищенню надходжень до бюджетів усіх рівнів. Збір торкнеться лише автівок-середнячків. Обсягом двигуна трохи більше 2 літрів. А от платити за відродження вітчизняного автопрому доведеться пересічним українцям. Подорожчання машин не уникнути, вважають експерти. За даними автомобільних видань, найбільш популярні серед українців авто додадуть у ціні від 8% до 16%. Так, ціна Hyundai Accent після введення мита збільшиться майже на 9,5 тисяч гривень. Nissan Qashqai додасть у ціні 23 тисячі, а Volkswagen Passat – 40. Аби зекономити, автолюбителям доведеться обирати – або пересісти на ланоси, або купувати вже вживані іномарки. І люди, які захочуть купити собі нормальну машину, вони, скоріш за все, поїдуть на авторинок і там ще в пристойному вигляді куплять машину, яка буде, я думаю, вони знайдуть там машину краще за ланос. Обмежувальні дії можуть розв'язати автомобільну війну з Росією, попереджають в Асоціації автоімпортерів і дилерів. Саме там розташована переважна більшість заводів світових брендів. А ще розлютити Європу, бо спецмито на імпортні авто суперечить вимогам СОТ, які Україна зобов'язалась виконувати. Країни ВТО можуть ввести застережні заходи, адекватні, ввести мито проти наших металургів, проти наших хіміків, проти наших аграріїв. Проти урядового нововведення виступив і син президента Віктор Янукович-молодший. На сторінках свого фейсбуку навіть підрахував втрати бюджету. Такими методами Україна змусить багатьох імпортерів просто піти з нашого ринку. У 2009 році була така спроба. Тоді підвищення було на рівні 13%. За оцінками експертів ринку, менш ніж за півроку ми втратили понад 500 мільйонів гривень. Вітчизняні виробники такої паніки не поділяють. У корпорації «Богдан» сподіваються, після введення спецмита їхні заводи запрацюють наповну. Не подорожчають і авто, які конкуренти завозять з-за кордону. Переконані вітчизняні автовиробники. Говорять, просто імпортери мають зменшити свої апетити. Вигідне государство, тому що загрузив мощності в Україні, бюджети і соціальні фонди всіх рівнів отримують додаткові прибилі. Будуть створені додаткові робочі місця. Сьогодні говорити о тому, що подорожають автомобілі, ну, це безпочвенно. Імпортерам прийдеться знизити свої апетити по прибилям. До введення спецмита іноземні виробники намагатимуться завести до України більше машин, аби хоча б якось стримати ціни. В Асоціації автоімпортерів і дилерів заявляють, надалі продажі імпортних авто в Україні зупинять. Ми будемо рекомендувати автоімпортерам українським з 14 квітня, з моменту набуття чинності новим законодавством, призупинити імпорт автомобілів в Україну. Ввезення автівок в Україну вже припиняли у 2009-му, коли держава запровадила надбавку до ввізного мита. Протест іноземних виробників зрозуміли, додатковий збір скасували. На згадку про урядову ідею лишились бюджетні втрати. Олена Зоріна, Тарас Матвіїв та Ігор Сулій. ТВА.